Зниклий мішок. Ніна Даценко. Святий Миколай наготував мішка з подарунками та різочками. І, щоб не їхати голодним у далеку мандрівку, вирішив випити молока із коржиком Миколайчиком. У затишній кухні Святий Миколай швиденько поїв, а коли повернувся в кімнату, не знайшов мішка із подарунками. Вибіг на двір і побачив, що від його хатинки ведуть сліди, а закінчуються вони біля великої сріблястої кулі. Раптом у ній відчинилися двері і вийшов зелений інопланетянин. «Доброго вечора!» – проскрипів він. «Вітаю!» – відповів Миколай. «Це ви взяли цього мішка?» «Я хотів подивитися, що це таке і навіщо?» «Та нічого не зрозумів. Можна було запитати, я б показав. Хочете?» «Хочу!» – відповів інопланетянин. Він віддав мішок Святому Миколаю, і вони полинули над Україною. Дорогою Миколай розповідав про добрі справи дівчаток і хлопчиків. Усі ті справи були записані в нього у товсту книжку. Залітаючи до осель, слухняним діткам Миколай клав під подушку подарунок, а неслухам – різочку. «Яке гарне свято!» – сказав інопланетянин. «А наші діти цього року зовсім неслухняні були. Ми просто не знали, що робити. А тепер знаємо. Шановний Миколаю, чи не могли б ви і до наших дітей прилітати?» «Я ж не встигну. Сьогодні он ледь упорався. А якщо літатиму на вашу планету, то тут діти залишаться без гостинців. Але в нас інший календар, тому це свято буде в іншу ніч. Тоді згода», – відповів Миколай. Відтоді у Святого Миколая з'явилася ще одна товста книжка. Туди він записує добрі і недобрі справи дітей із іншої планети.